Розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-Студіо на календарі 18 березня. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Президентська виборча кампанія 2019 – несподіванки, загрози та виклики. Ниркові хвороби, допомога та профілактика. Зачиста довкілля, весняна толока, турнір пам'яті. Грали у волейбол. Минулої доби в зоні проведення операції об'єднаних сил противник 10 разів порушив режим припинення вогню, 7 разів застосувавши при цьому заборонене мінськими домовленостями озброєння. Внаслідок обстрілів один наш захисник загинув, двоє отримали поранення, про це повідомляє прес-центр ООС. На всі обстріли противника об'єднані сили дали адекватну відповідь, знищивши при цьому 3 та поранивши 4 бойовиків. Український уряд виплатив вже близько 350 мільйонів на субсидії. Про це повідомляється на урядовому порталі. За даними Ощадбанку, з 12 березня почались виплати монетизованих субсидій через мережу банку. Зокрема, у перший день виплат через систему платежів «Швидка копійка» виплачено субсидії на суму 19,5 мільйонів гривень, які були оформлені 11 тисячами переказів. Нагадуємо, 27 грудня 2018 року Кабмін затвердив механізм монетизації субсидій. У січні 2019-го було прийнято політичне рішення про початок виплати субсидій у готівковій формі з березня 2019-го. Президентська виборча кампанія 2019 – несподіванки, загрози та виклики. В Ужгороді на виборчу тему дискутували політологи. Кажуть, інтрига досі залишається. Прогнозів, хто увірветься у другий тур, не дають. Однак знають, якими методами намагаються заслужити довіру кандидати. Неочікуваністю, конкретністю, а також використанням кандидатом у президенти маніпулятивних технологій у подачі інформації відрізняється передвиборчі перегони 2019 року від попередніх. Експерти кажуть, кандидати на всю використовують чорний піар. Серед проблем, які притаманні цій кампанії, можна виділити проблему прозорості фінансування і забезпечення рівності кандидатів безпосередньо під час цієї кампанії. Ми відслідковуємо випадки, коли фактично відбувається агітаційна кампанія за кандидата, яка проте обходить вимоги закону про вибори президента України, не використовуючи прямо ім'я кандидата і згадки про те, що він кандидує. Особливістю поточної кампанії є наближення після неї парламентської. Партії, які висунули кандидатів у президенти, абсолютно дублюють президентську кампанію із парламентською, чим самим готуються до виборів восени. Однак через це виходить так, що обіцянки майбутніх президентів не співпадають з повноваженнями гаранта. Стосовно російської агресії, визнання Росії саме ворогом, там щодо вступу до ЄС та НАТО, і абсолютна більшість кандидатів це фактично проігнорували. Не розбираються в таких елементарних речах, що має робити президент у умовах війни. Відмічають експерти і кволу роботу штабів на Закарпатті. Кажуть, мало проводиться робота з людьми, мало обіцянок щодо справжніх потреб регіону. Віртуалізація кампанії, вона очевидна на Закарпатті, вона, як на мене, абсолютизована. Тобто є, не знаю, ціла низка кандидатів, навіть із топ-десятки, які просто проігнорували регіон. Так, які сюди навіть не приїхали, не те, щоб вони щось запропонували для регіону, так, бо про Закарпаття останні кілька років говорять багато. Однак політолог Віктор Пащенко каже, зустрічі з кандидатами, інформування про нього через штаби – ці всі передвиборчі технології в минулому. Нині широко застосовують найрізноманітніші сучасні технології – відео в YouTube, спілкування з виборцями через соцмережі. Однак найбільш неочікуваним у цьогорічній кампанії – прихід несподіваних політиків. Це не суто український феномен. Це і до певної міри вже відбулося і в Штатах, і в Франції. Ми маємо феномен на цій кампанії, коли політиком можна стати абсолютно, з точки зору нинішнього моменту, нетрадиційними методами, і він перетворюється в лідера громадських думок. Найпозитивнішою зміною кампанії політологи вважають відсутність жорстокого протистояння Сходу і Заходу. Що стосується прогнозів, то тут кажуть, спрогнозувати важко. Інтрига з кожним днем зростає. І це ще одна особливість цьогорічної кампанії.
Британські журналісти оцінили шанси у президентських виборах Володимира Зеленського. У разі його перемоги українцям може бути не переливки. Про це йдеться у статті британського видання «The Economist». Видання зазначає, що плани Зеленського досі невідомі, оскільки сам кандидат поки представив лише розпливчасті обіцянки зберегти курс на євроінтеграцію, поліпшити інвестиційний клімат та завершити війну на Донбасі. Західних дипломатів лякає його непідготовленість. Багато хто побоюється, що Володимир Путін з'їсть його як плитку шоколаду виробництво Петра Порошенка, зазначають британські журналісти. Але головне питання – не хто переможе, а чи будуть вибори легітимними, особливо з огляду про небезпеку втручання Росії. Хоча джерелом небезпеки можуть бути самі кандидати, йдеться в повідомленні. У пункті пропуску Ужгород прикордонники двічі затримали вінничанина, який намагався проїхати на територію України автівкою на іноземних номерах. Незважаючи на отриману від митників картку відмови, 51-річний чоловік вирішив перехитрити правоохоронців та замість повернення на територію Словаччини на швидкості попрямував у бік України. Прикордонний наряд миттєво зреагував та зупинив порушника за 2 метри до виїзду з пункту пропуску. Чоловіка затримали. Отримавши від митників повторну картку відмови, вінничанин удав, що розвертається в бік Словаччини. Проте раптом різко скерував автомобіль у напрямку міста Ужгород. Під час виїзду зловмисник на великій швидкості збив розгорнутий засіб для примусової зупинки автомобілів та тиловий шлагбаум, який закрили, щоб перешкодити його руху. Спільно з екіпажем патрульної поліції організували пошук та переслідування автомобіля-втікача. За 20 хвилин водія затримали в селі Глибоке Ужгородського району і доставили до міськвідділку поліції. А його Мазду вилучили та помістили на штрафмайданчик. Дві спроби незаконного переміщення тютюнової контрабанди попередили прикордонники України та Румунії в результаті проведення спільних заходів. В обох випадках організатори незаконних оборудок намагались переправити цигарки річкою Тиса. На заваді протиправним елементам стали військовослужбовці відділів прикордонної служби Ділове та Тячів, які вчасно виявили ознаки порушення. В результаті обміну інформацією та проведення пошукових заходів затримали двох осіб у гідрокостюмах з майже півсотні тютюнових виробів. Одному затриманих ще не виповнилось і 16-ти. Його контрабандисти використали для переміщення цигарок у темний час доби. В Ужгороді водій «Пежо» збив пішохода. Учора близько 20-ї години ужгородським патрулям надійшов виклик про те, що водій «Пежо» здійснив наїзд на пішохода на вулиці Дмитра Донського. Прибувши на місце події, патрульні викликали карету швидкої, яка забрала потерпілого, також забезпечили охорону місця події до приїзду слідчо-оперативної групи. Усі обставини події встановлюватимуть слідчі, повідомляють у патрульній поліції Закарпатської області. Хоч з сусідніми країнами Україна досить тісно співпрацює, досі не реалізований угорський кредит. В чому затримка, пояснив заступник міністра інфраструктури з питань євроінтеграції під час робочого візиту на Закарпаття. З вини угорської сторони от 2 роки не реалізується кредит угорський. 50 мільйонів євро, ви пам'ятаєте, прем'єр підписав в них в Будапешті 2 роки тому. Все готово. Ми зробили тендери. Все готово. Єдина проблема, у мене навіть були зустрічі на рівні моїх колег, там держсекретарів, заступників міністрів економіки, закордонних справ Угорщини. Вони кажуть, згідно вашого проекту, ми не можемо збудувати, угорська фірма не може будувати. Це має бути на 50% дорожче. Ми кажемо, ну це не може бути дорожче, тому що у нас є законодавство, у нас є проектна документація, у нас є усталена практика, де всі будують за нормальну вартість, а угорці будуть будувати за 50% дорожче. Мова йде про розвиток інфраструктури вздовж кордону з Угорщиною. Нам дуже важливо нашим партнерам сказати чітко, ми взяли кредит, але нам потрібно будувати дороги. Тобто ті кошти не можуть висіти так довго. Тим більше, це не подарунок, це не є технічна допомога, грант, це кредит. На пільгових умовах, там 1% в рік, довгий період погашення, але це кредит, який 50 на 50 освоюється, 50% угорськими підрядниками, 50% українськими. Тобто це для угорців репутаційна гарна річ, на якій вони ще й заробляють гроші. Віктор Довгань додає, що дороги, пункти пропуску потрібно робити або з партнерами, або ж без них, як у контексті без візу, так угоди про вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом, адже пасажирські та вантажні перевезення останнім часом шалено зросли. Кожного року навесні нам доводиться спостерігати одну й ту саму картину. Береги річок просто завалені сміттям. Побутових відходів з кожним роком лише більше. Якби не ініціатива самих українців прибирати засмічені береги, то, мабуть, ця екологічна проблема набула б нових масштабів. Що має зробити для природи і для себе кожний громадянин, на своєму прикладі показали представники радикальної партії. Більше дивіться у сюжеті.
Представники радикальної партії Олега Ляшка на Закарпатті вже не вперше. Приємно вражені природою та не дуже сміттям, каже Сергій Смола. Боротися з цією проблемою дійсно треба. По-перше, варто вже змалечку пояснювати дітям, що смітити не можна, а також влаштовувати частіше масові прибирання. З цим погоджуються і закарпатці. Кожну весну, кожну суботу, воскресіння, суботники устраювали ми. Чистили парк, школа ходила. Чистил парк. Наша территория была, я в 19-й школе, в 21-й учился. Парк Победы. Каждую субботу в течение месяца мы ходили, чистили. А також варто відповідальніше до прибирання поставитися і відповідним службам. Чисто невоспитанность людей. Это первое. А второе – службы, которые занимаются вывозом мусора. Так организовали свою работу, что людям некуда девать, они идут на это. Проблема одна. Ну, надо убирать мусор, наверное. Кто-то же за это должен отвечать. Если мусор не убирается, значит, кто-то в этом виноват. Есть же службы, которые убирают мусор. Почему у нас не убирается ничего? Я так думаю, що служби винуваті, які мусор не убирають. Мукачівці також готові йти і прибирати. Та єдине, чого поки не вистачає містянам – згуртованості. Я б вийшла з удовольствием. Було б, ну, було б з ким, скажімо так. Якщо не з ким, я ж одна не пойду. Хоча можна і одною, мабуть. Думаю, якщо хтось за собою підбере, може, воно і чище буде. Ну чого ні? Якби організували, то вийшло би, звісно. Сергій Смола переконаний своїм прикладом і проробленою роботою. Їм все ж таки вдасться привернути увагу суспільства до проблеми засмічення берегів. Є велика можливість побачити саму місцевість, поспілкуватися з людьми. Так, таким чином ми заїхали в місто Рахів, побачили людей, поспілкувалися з ними і побачили набережну річки Тиси. Побачили, яка вона в жахливому стані, яка вона засмічена. Представники радикальної партії так прибрали береги на Рахівщині. Ми, недовго думаючи, взяли пакети, мішки, торби, наділи рукавиці і пішли прибирати одну з частин набережної річки Тиси. В ході роботи до нас, звичайно, дивилися, зацікавилася місцева громада. Ми її старалися її залучати до цієї проблеми. Вона залучалась, деякі люди. Деякі люди, на жаль, далі йшли і кидали дрібні поліетиленові відходи. Це засмучувало, але ми разом з місцевою громадою, які вже залучені, старалися пояснювати, старалися розмовляти. Таким чином показувати приклад, що можна змінити власною силою. Таким чином команда намагалась показати, що звичайна громада може згуртуватись та прибрати там, де живе. Схожа ситуація майже по всій країні, кажуть представники партії. В Україні це дуже поширена проблематика і треба залучати саме місцеву громаду, адже це проблема і це наслідок буття, життя самої місцевої громади. Тому в Україні це дуже поширена проблема, як виділити якусь чистішу область, якусь брудніше неможливо, але за неї треба братися, за неї треба боротися з цією проблемою. Відповідно, якби служби більш відповідально ставились до своєї роботи, а люди більше поважали навколишнє середовище, жити було б частіше. Закарпатці продовжують масово палити траву. З початку року рятувальники зафіксували вже більше 250 пожеж, пов'язаних зі спалюванням сухостою. Майже з десяток викликів пожежники фіксують щодоби. На минулому тижні мало не згорівся ліс, а в Березнянському районі жителі залишилися без телефонного зв'язку. Саме через такі неправомірні дії. У нас наразі вже 217 гектарів на території Закарпатської області спаленого сухостою зафіксовано. Маємо вже майже третину пожеж від загальної кількості пожеж минулого року. Окрім того, що зменшується гумусність ґрунту, його поживна цінність, а також корисність, гинуть і ті комахи, які там мешкають, і в подальшому сприяють поживності ґрунту, загрожують лісовим масивам та житловим будинкам. Оскільки, окрім того, що у повітря вивільняється велика кількість отруйних речовин, і завдає шкоди безпосередньо людям, може утворюватися смог. Жителі готуються до посіву, спалюючи сухості, чим самим наражають на небезпеку навколишнє середовище. Мало того, спалювання несприятливо впливає як на ґрунт, так і на повітря. Рятувальники також закликають закарпатців думати про безпеку інших. Траву краще компостувати, але якщо ви все ж таки не можете відмовитися від цієї безглуздої практики спалювання сухої трави і є несвідомим громадянином України, то можна її спалювати на відстані 15 метрів від будинків або від будь-яких інших споруд. Звісно, це треба робити у безвітряну погоду, ну і не залишати це багаття без нагляду.
В наступних випусках ми розкажемо, скільки закарпатців вже оштрафували за спалювання сухостою та яку вони понесуть відповідальність. Для закарпатських рятувальників ці вихідні виявилися досить гарячими. За два дні було зафіксовано 14 пожеж, з них 6 випадків у житловому секторі. Пожежі зафіксовані у Хуському районі, а також на Ужгородщині. Тут у нас сталося загорання у селі Худльово. На щастя, в момент пожежі в будинку нікого не було, тож ніхто і не постраждав. Пожежу помітили спильні сусіди, які повідомили до служби порятунку. На місце пожежі виїхали негайно вогнеборці 16-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ «Середня». Вони її і локалізували, що в подальшому і ліквідували на незначній площі, запобігши знищенню самого будинку від вогняної стихії. Сьогодні ж, 18 березня, приблизно о 5 годині ранку, пильні сусіди повідомили про загоряння будинку на вулиці Мічуріна у селі Оклі Геть на Виноградівщині. Знаючи, що там мешкає 42-річний господар, негайно зайшли у помешкання, вивели його на свіже повітря, адже людина вже добряче надихалася чадним газом. Тож знаходилася в досить такому сумнівному стані здоров'я. Його вивели на вулицю, передали до рук лікарів швидкої допомоги, які в подальшому і госпіталізували його до Виноградівської районної лікарні. У людини діагностовано опіки другого ступеня, тулубо, кінцівка, кісті. Зараз потерпілий проходить лікування у Виноградівській районі. Районній лікарні. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління власника будинку. Адже, зі слів місцевих мешканців, чоловік палив та зловживав спиртними напоями, повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Ниркова недостатність – хвороба, через яку в Україні помирає кожен шостий. Головна проблема, кажуть медики, більшість людей звертаються до медичних установ на пізніх стадіях. Нині на Закарпатті життя більше 300 хворих продовжено завдяки гемодіалізу. Тему продовжать мої ужгородські колеги. Шосте місце серед причин смертності. 2 400 000 українців у рік помирає саме через хвороби нирок. І причиною є виявлені недуги надто пізно. 10-14% на таку область, як Закарпатська, це порядка 112-120 тисяч пацієнтів. От того сигналу, на який всі орієнтуються, як пацієнти, так і лікарі, що в організмі щось не гаразд, болю, при патології паренхіми нирок не буває нікого. Ну, а всі пересічні громадяни звикли. Якщо мене не болить, значить все нормально. 164 закарпатці у минулому році вперше дізналися про діагноз. Вже на стадії тяжкої ниркової недостатності. 75 серед них вперше в термінальній стадії. Та у 68 випадках розпочата нирково-замісна терапія. Нині в області життя більше 300 хворих продовжено завдяки гемодіалізу. Препаратами медики, кажуть, забезпечені. Завдяки нирково-замісній терапії ми не дозволимо тим пацієнтам вмерти. І з року в рік контингент тільки зростатиме, а відповідно треба розуміти, що зростатимуть і відповідні видатки. От, до прикладу, так? Один сеанс гемодіалізу, штучної нирки. Тільки витратні матеріали, порядка 1600-1700 гривень. Таких сеансів треба 3 в тиждень. У році 52 тижні. Тривалий час хвороба може себе не проявляти, адже нирки не болять. Однак є певна група ризику осіб. Наявність хвороб нирок є таким незалежним предиктором серцево-судинних захворювань. Тобто нирки і серце тісно пов'язані. І часто захворювання одного органа, гостре чи хронічне, неминуче може призвести до гострого чи хронічного ушкодження іншого. У той же час врятувати себе від ниркових хвороб можна. Зокрема, вести здоровий спосіб життя, пити багато води. Та бодай раз на рік зробити загальний аналіз крові, сечі, ультразвукове дослідження нирок. За умови своєчасного виявлення, прогресування хвороби можна зупинити. Всього з початку 2019 року на території Закарпаття зафіксовано 1324 випадки захворювання на кір. Про це повідомляє обласний центр здоров'я. Серед захворілих 853 дитини до 17 років та 471 дорослий, йдеться у повідомленні. За минулий тиждень в області зареєстровано 52 випадки кору. Як розповіла завідувач відділу епідеміологічного нагляду і профілактики інфекційних захворювань в Закарпатському обласному лабораторному центрі МОЗ України Вікторія Тимчук, найбільше випадків захворювання на кір зареєстровано в місті Ужгород – 13 та в Виноградівському районі – 9. Нарешті адмінтертериторії виявляються поодинокі факти захворювань. Лікарі додають, єдиний захист від кору – це щеплення. Варто додати, що 16 березня в Рівненській області від ускладнень від кору померла 9-річна дівчинка.
А от захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції на Закарпатті пішла на спад. Так, за минулий тиждень до медиків звернулись з симптомами ГРВІ майже 3800 людей. Показник захворюваності знаходиться нижче визначеного епідеміологічного порогу майже на 26% та становить 302 на 100 тисяч населення. Менше хворіють як діти, так і дорослі. Кількість звернень у порівнянні з попереднім тижнем зменшилась на 15%. Унікальна кав'ярня з доброчинною метою в Ужгороді відкрили особливий заклад. Кошти з кожної філіжанки кави підуть до сиротинця у селищі Королево на Виноградівщині, яким опікується військовий капелан. Ну а відкрив кав'ярню учасник бойових дій на Сході. «Сав'ю де кафе» у перекладі з французької «Аромат кави». Під такою назвою практично в центрі Ужгорода відкрилася кав'ярня. Проте заклад дещо відрізняється від інших кафе. Започаткували його два товариші – учасник бойових дій у зоні АТО та волонтер. «Скажіть, це як хобі. Тому що ну, вона маленька, тобто на якісь там суперприбутки не розраховуємо, але це більше для душі. Раді будемо бачити всіх учасників бойових дій, всіх військових, запрошуємо до нас. Тут можна буде сісти, поспілкуватися із патріотами, із однодумцями, із побратимами за гарною чашечкою кави. Справді відчути аромат кави, і дух кави, і культуру кави. А пересіклися із Сергієм, це Сергій справді учасник бойових дій. От. І вже вирішили, що так як ми разом проходили вже деяку школу, скажімо так, приносили культуру на схід України, вирішили продовжити традицію і продовжуємо її тут. На відкриття кав'ярні завітали учасники бойових дій у зоні АТО, ветерани та волонтери. Серед гостей – легендарна постать Вадим Свириденко. Військовий медик брав участь у боях за Щастя та Дебальцеве у складі 128-ї бригади. Це символ нашого руху. Ведмедик – символ волонтерського руху, руху підтримки закарпатських військових. 128-ма бригада. Все символічно, давно цей ведмедик чекав плеча Вадима. Приємно зустрічатися в такому кафе, де дійсно побратими можуть прийти, поспілкуватися, не дивлячись ні на час, ні на події, які сьогодні у нас проходять. Показати, що дійсно ну, життя продовжиться, життя йде. Тут і про сім'ю треба розповідати, про все. Головне, щоб палали очі. От якщо вони ще палають, людина 100% знайде себе в житті і зробить неможливе можливим. А якщо їх вони вже не так палять, то їх треба запалити. І це хай буде мій приклад, хай любого приклад. І хто з нас, якщо підніме таку людину, будемо щасливі. А ми, побратими, це завжди зробимо. Тому що ми для цього і живемо. Ми для цього воювали. Ось українці завжди єднаються. Нагадаємо, Вадим Свириденко у 2014 році в одному з боїв під Дебальцевим намагався вивести з оточення вояків та був поранений. У лютому 2015-го евакуаційну команду обстріляли терористи і вцілілі бійці потрапили на міну. На 20-градусному морозі три дні переховувався без харчування, потрапив у полон ДНР. Передали його з обмороженням 4-го ступеня сепсисом. Після операції втратив кисті рук та стопи ніг. Вчився заново ходити на протезах та користуватися штучними руками. А зараз ще й у спортивних змаганнях бере участь. Ампутації, важка реабілітація. Ну, але я сьогодні повноважний президент з питань реабілітації АТО. Я не можу бути на сході, але я всіляко допомагаю нашим хлопцям тут, щоб надавати їм психологічну, фізичну допомогу. Ми дуже багато працюємо через спорт і робимо законодавчі всі зміни, щоб кожен АТО дійсно відчув себе не кинутим. І ми знаємо, сьогодні зараз є вже Міністерство ветеранів, і це дуже позитив серед наших, для того, що робиться для ветеранів. Не оминув відкриття кав'ярні і військовий капелан – отець Іван. Його шлях почався ще з Майдану. У 2014 році пішов добровольцем у зону АТО, аби нести Слово Боже у гарячих точках на сході країни. Хлопці вертаються з зони АТО, зараз ООС, і по-різному до них ставляться. Дійсно, по-різному. Хтось – молодці, герої, а хтось – навіть є такий вислів – заробітчани. Я вже це чув. На мені прикро, тому що хлопці дійсно стоять на межі смерті і життя. І вони дійсно цінності оберігають, вони готові життя віддати. Мені дуже подобається, коли хлопці знаходять собі сили і щось хочуть творити. Вони показують, що життя продовжується. Унікальне кафе ще й доброчинною метою, адже з кожної оплаченої чашечки кави чи смаколиків частина грошей піде до сиротинця у селищі Королеве на Виноградівщині, яким опікується військовий капелан.
З початку року закарпатські вершини офіційно підкорювали майже 600 туристичних груп загальною чисельністю майже 9 тисяч осіб. Усі вони отримали консультації від рятувальників, про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій Закарпатської області. Всього з початку року на аварійно та пошуково-рятувальні роботи здійснено 174 виїздів та виходів у гори, в ході яких врятовано 165 людей, котрі потрапили в небезпеку. З них 149 громадянам надано невідкладну лікарську допомогу. Цими днями на спортивній арені в Тячеві відбувся 22-й міжнародний волейбольний турнір «Кубок Шеверів», присвячений пам'яті Івана Шевері, тренера, члена збірної України та області з волейболу, колишнього вчителя Дубівської середньої школи. Змагання пройшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Більше про спортивний захід в сюжеті наших журналістів. Щороку у березні на Тячівщині проводять турнір пам'яті визначного спортсмена Івана Шевері, члена збірної України та області з волейболу. Саме завдяки йому цей вид спорту на Тячівщині здобув широку популярність і розвиток. 8 років тому Іван Васильович відійшов у вічність, проте турнір завдяки його синам проводять до сьогодні. Цьогоріч участь в ньому взяли 6 команд. Турнір, міжнародний турнір 22-ї по ліку пам'яті Івана Васильовича Шевері, людина, яка все життя посвятилася спорту, волейболу, яка попрацювала з дітьми, і в честь його пам'яті проводиться турнір, це його сини, і включається адміністрація, і де збираються люди старшого покоління, аматори, ветерани, і розіграють цей кубок. Сьогодні у нас 6 команд запрошені, є команда за кордону Ваямари, яка дала нам статус міжнародного турніру, є 2 команди з Ужгорода, команда Нижньої Апші, і господарі турніру команда Дубового і Тересовища. Додатково додалося 6 команд. 6 команд розподілені на 2 групи. Проводимо змагання по коловій системі групи, а потім переможці грають за перше місце, друге місце грають за третє, четверте місце. Турнір розпочали з хвилини мовчання. Учасники та вболівальники вшанували пам'ять Івана Шевері. А далі стартувала справжня спортивна боротьба. Варто відзначити, що практично всі учасники турніру наголосили, що організація заходу на найвищому рівні. Турнір проводиться на хорошому, високому рівні. І взагалі на всіх турнірах, де ми побували в Україні, організацію ми дуже задоволені. Відразу зрозуміло, що волейбол тут люблять. Від організації в заході чудово приймають, чудовий зал, просторий, світлий, гарне покриття. Команди різного рівня, і тому саме якраз це цікаво. Є міжнародні представники, є зіграні хороші команди, які вже не один раз показували, що вони достойні цього. За результатами турніру оргкомітет та суддівська колегія визначили переможців, які отримали заслужені нагороди. Перемогу святкувала команда з Баямари – Румунія. Змагання, які попередні 4 роки пройшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У рейтингу найкомфортніших місць світу столиця України зайняла 192 місце. Відповідний рейтинг склала міжнародна консалтингова компанія Mercer. Львів посів 175 місце. На 195-й сходинці опинилася Одеса, одразу за неї Харків, а 202 місце – у Дніпра. Очолюєш рейтинг столиця Австрії – Відень, друга сходинка – у Цюріха. На третьому місці – канадське місто Ванкувер. Також у першій десятці – Мюнхен, Окленд, Дюссельдорф, Франкфурт, Копенгаген. За індексом якості життя від дослідницького сервісу Nubeo лідером серед українських міст став Львів. У рамках обміну досвідом між представниками преси Закарпаття та Підкарпатського воєводства наші журналісти відвідали одну із травниць Польщі – Риману-Вздруй. Курорт відомий мінеральними водами, багатими на йод. Детальніше про заклад розкаже Ірина Ковальчук. Риману-Вздруй. Здруй означає джерело. Курорт на південному сході Польщі, розташований неподалік міста Кросно Підкарпатського воєводства. Історія з травниці сягає 1876 року, коли відкрили перше джерело мінеральної води. Започаткувала з травницю 143 роки тому родина Потоцьких. З самого початку курорт здобув славу дитячого лікувального закладу. У 80-х-90-х роках заклад називали дитячою республікою. Унікальний клімат, наділений одночасно рисами гірського і морського, з високим містом йоду, екологічно чистий регіон, повітря з великою часткою озону та відносно високою вологістю – все це сприяє не тільки оздоровленню, а й лікуванню відвідувачів. Зокрема, дихальних шляхів, неврології, сечових та жовчних шляхів, кардіології тощо. Для дітей від 3 до 18 років перебування та медпослуги безкоштовні, працює навіть школа.
Тут є три види унікальних мінеральних вод, що використовуються як сировина для лікувальних процедур – Титус, Клавдія та Целестина. Зараз це всесвітньо відомий курорт та туристична родзинка польського Підкарпаття. Риманов Здрой – найстаріша здравниця Польщі, унікальні мінеральні води якої приваблюють туристів та людей, що потребують лікування, реабілітації, профілактики хвороб чи просто дбають про своє здоров'я. Крім лікувальних процедур, для відвідувачів створені умови для відпочинку, спа, туристичні маршрути в горах тощо. Також тут виготовляють натуральну косметику на мінеральній воді, яка користується популярністю. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Пернате царство, хобі у задоволення, роз'яснення від газовиків, платіжки та сплата по рахункам. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось у наступних випусках.